воспаління буде. Ми... Дивись, що робиться. Я вже крепко роблю. Так, да, я чувствую, десь ноги нічого. Сімірка, восьмірка, ноги... а десь і дев'ятка. Ватні, ноги не стають. Я не відчуваю, я ж лежу. Ні, значить не стоїть. Так би ощутив би сразу. А ти зразу... Ну, хоча є... Ти причину починаєш. Якесь... Ні, якесь ощущення, щось є в ногах таке, як... Я... Та, ну, назад ще став, вони напряжені вже сильно. Я не можу навіть продавити. Ой! Да. Ага, тут ти ж казав, хочу сильніше. На ти. Ой, бля. Нормас, так тебе робить? Добре. Я ж у нього ще робити буду. Ну, нічого. Так ми так леж, да. Так от дивися, тебе бурякове ліцо, значить, от тока нема, затіка ліцо, поняв? Воно должно, не должно бурякове бути. От бачиш, як бурякове ліцо, от значить сильно больний чоловік. Поняв, ти лежиш бурякове, а то стоять воно бурякове. Оце зараз тут окрасне, буде півчаса держатися, тому що кров не може розійтись. Ну дивися, це тільки начало. Ось піднімай руку. Зараз я тобі покажу, де ще буде. Ай-яй-яй. Поняв? Так, так. І отут, дивиш, що робиться. Ага, ай-яй-яй. Поняв? Так. Всі злачні міста. Почка, почка. То не почка, почки отут. А що попало? А це бокові мишці просто, квадратна мишця, вони всі воспалені. А що, бачиш? Бачиш? Да. Все забите, убите. У тебе ж машина є? Ну так, ти ж на машині. Ну ти ж в машині щось робиш, міняєш там. То там колодки, там масла, фільтра, да? Що ні? Я купив, так і їздиш всю життя. Ні, не СТО робить, я не роблю. Ну, а, ви имеєте, я думав, що ви питаєте. Так, ну СТО, тобі теж треба заїжджати. Я зрозумів, я думав, ви питаєте. З машиною щось робиш, а з собою нічого не робиш. А треба заїжджати, тільки СТО треба знайти, де можуть хорошо робити. Ну, це я розумію. Як масмашини, куча СТО. Некоторі можуть там нормально щось робити, особливо там мотор, або електроніки, або ще щось. Так от у тебе мотор глючий, електроніка нарушена вся. Поняв, всі нервні окончання. Поняв, все дивиш? Ой. Да. Не хочеш сильно? Ні. А ти кажеш сильно, це ти, я тебе ще не можу сильно. Ну я ж робити. Та тобі тут ніхто нічого не робив, тобі шию тут поробили, там тут поробили, та й все. Правильно? Ну, ну, а то не правильно. І то тобі легше стало. А ось, смотри, що. Ой-ей-ей. Да, а я ще не робив. Зараз тебе може срубити. Чому? Ну, після сеансу, і прилив енергії буде, і срубить. Щоб спати. Ти сни тобі сняться? Не сняться, і рідко сняться. Ну, так, да, так. Да. Чого, знаєш? А? Ну, ні. Твої мислі, теж куча всяких мислей. Да, правильних так. І неправильних, дивись. Ай-яй-яй-яй. Знаєш, що сни не сняться? Чи? Или проблеми зі сном? І за те, що мозку не фантакове обращення. Зараз одразу можеш перший сеанс у сни краще почнуть сниться. Поняв? Чаще. А так вони или не сняться взагалі, или погані сняться, или рідко сняться. Зі сном проблеми теж, що не засипаєш. Так, да, зі сном взагалі проблеми. Так ти ж чого не кажеш? Це я вже вичисляю по твоїм мишцям. Оце все треба нормалізувати, все включиться і буде працювати. І буде спати, сниться. Тільки треба тебе полічити. Казалось би, це непонятно, що я діваю, а воно буде тебе поживляти. Понял? Угу. Тому що я можу поправляти позвоночник. І знаю всі, все, що треба робити. Тому що в мене пройшло кілька тисяч чоловік, таких як ти, в такому состоянні. Тому я тобі чітко все так розказую. Тому в мене в об'явленні написано там, що ніхто такого не напише. Тому що вони не можуть його робити. Понятно? Тому що більше таких об'явлень немає. А я все думав, ви написали, ну, типа, остеопат, це що? Ну, остеопат, це значить хрустите. Ні. Хрустять мануальні терапії. А, о, мануальні, да. Да. А остеопат це м'які техніки. Ну, діло в тому, що мануальні терапевти нахрустіли, наламали, тепер назвалися остеопатами. І те саме роблять. Тільки називається остеопатами. Вірки брологами. Ще як-то можуть назватися.
Ну, будуть крутити і хрустіти. А цього не треба робити. А ну-ка вставай зараз. Пройдися. Що зараз? Так вже я ж розрівняв. Блять, мене живота не стало. Я вже розрівняв. Так це да. Ж ці всі внутрішні органи теж ж тут все зав'язано. І да. Ці мисли зав'язано. Вже я розправив тебе, бачиш? Так, да, мені ж легше, ви що? Так це ще нічого не робило. У мене нема, от, да, а я отак як родилівно почав ходити. Якби зіркало було, я так побачив. Та я так чув. Ну, дома подивився. Вставай, повідь, я ще гляну по зазору. Розрівняв чи ні? Так на так установив, а, так швидко встав. Ну почти ровно, ну ще чуть-чуть. І тебе це ще я забув тобі сказати, це ліва рука чуть-чуть вивернута. Тобто діафрагма десь тут затягнута, тому виворачує так, заворачує. Десь тут, ну, тут діафрагми йдуть. І вона укорачується, затягує, тоді виворачується, оця рука далі виходить. Ну ти не замітив цього. Ну ладно. А за собою ж не так видно, як з боку. Звісно. Це багатьох перекручує. Закручує, садись. Нога не вдасться, тільки там раз. Голову ложить. Ну, ти можеш положити до мене так само. Не розмарює, нічого. Чи проліве? Мені так охеренно. Боже, ну, бач, аби непонятно, що роблю. Ну, це того, що поправив позвоночник. Так би зараз би такого прогресу не було, хоч як ти не три. Так само і маму вчора, тільки поправила, вона раз і зразу їй стало легко. Ще нічого не робила. Вона тобі розказувала чи ні? Так, да, ти щасливо пішла. Тільки ж її треба полічити, поробити, і вона живе. Наче так її буде затягувати це сіре настроєння, ще дуже сказати. Та, ну, а потім як зіб'є знов, потім ти замучишся. Це ясно. А ну отак, больно чи ні? Ну десь може четверка. Дай, смотри, больніше може стати на завтра, на слідуючий сеанс. Воно вже ведуще. Зараз ігли будемо колоти, а ти їх не будеш чувствувати. Тому що рецептори зараз тебе не свірі, будуть як комарі кусатися. А через кілька сеансів почнуть колотися сильніше. Це раз. Потім. Треба ще компрес дати і капли, ті, що мисці розслабляють. Це треба було мамі дати. Я забув. Ну, воно ще по соточці стоїть. Поняв? Соточка чи кушка. Хочеш, візьми. Тільки каплі випиваєш ложку. Це мама тільки паніка, ти її ложку раз, і паніка зразу проходить. От і треба. Боясь, тому що мисці розслабляються. І воно ліче, тебе треба попити їх, тобі її. І компреси поставити. Так от компрес зараз не буде, буде єлі-єлі гріть, а там 50-60 градусів спирту. Ти не будеш чувствувати, тому що рецептори забиті. Не ігла, ну я іглами провірю, скажу тобі точно.